Вітаю, на чистовій стяжці 24 квадратних метра армування плюс електротепла підлога товщиною 60 мм. Є декілька тріщин, приблизно по 50-60 см і найширше з них 2 мм. Наскільки це критично? Якщо так, то як це виправити? Пан Андрію, у вас це взагалі ніяк не є критичне. Взагалі. Чому? Тому що відповідь знаходиться ось тут. Дивіться. Армування. Бачите, армування, ви молодці. Справа у тому, що знову ж маркетинг робить свої справи, реклама, гроші і так далі. І люди на сьогоднішній день намагаються робити стяжки напівсухі з фіброю, розповідаючи, що це заміняє арматуру. Не заміняє. От якраз от в цьому випадку, те, що ви бачите, тріщини 2 мм, це каже про те, що розчин був доволі рідкий. Наступне, якщо ви стяжку намочите, ви побачите значно більше тріщин. Хочете ви, не хочете, всі розчини, всі бетони, вони мають мікротріщини. Це дозволяється нормативами. Якщо ми подивимось з вами на стяжку або на плиту, то вона виглядає як льдинки. Тобто воно з мікротріщинами має от таку от характер, бачите? І норми, вони кажуть про те, що якщо товщина стяжки більше 50 і більше міліметрів, армування не є обов'язковим. Тобто вважається, що кожна льдинка має велику вагу, і за рахунок своєї ваги вона якби лежить на основі. І тому, коли ви робите ремонт в старій квартирі або в старому будинку, там, звичайно, стяжка з вапняного розчину і нема ніякої арматури. Все. І в цій квартирі жили 50 років. І лежав паркет, да, котрий там відстрілював і так далі, бо це вапно. От, але ж виходили, нічого, ніхто нікуди не впав, не провалився, і нема ніякого армування. Але із-за того, що стали на підлогу вкладати керамічну плитку, то для неї це критично. Тобто мікротріщини – це погано. І найбільше воно боїться, коли у вас йде рух по вертикалі, тобто одна частина стяжки, інша частина, і от якщо вийде отака от ситуація. Бачите? Тобто, от пускай там півміліметра по висоті буде рух, і все. Плітка тріскає, і це все погано. Так от, армування якраз і прибирає оцю можливість. Зрозуміло? Прибирає. Тобто, за рахунок армування стяжка не грає по вертикалі. Зрозуміло? Тому що робиться в тому випадку, коли у вас стяжка заармована? Тріщина, котра має доволі великий розмір, вона просто розшивається, пилисоситься і ремонтується. Ремонтується, я вже казав, що можна шви залити, просто придбати мішок заливки самонівелюючи, там велика кількість пластифікаторів, вона доволі рухлива, і просто ці тріщини пролити цим розчином. Якщо за один раз не вийде, ну то другим разом прийти і дозаповнити, так скажемо. І все, і нічого більше не треба. Не треба. Саме тому я і кажу, що якщо ви стяжку заармували, це завжди плюс. Завжди плюс. Тому що при експлуатації, при укладанні покриття буде все простіше, все буде краще. А мікротріщини є завжди.